Про перемоги і тренування під час війни дніпровських спортсменів поговоримо з Юрієм Єремєєвим, директором дитячо-юнацької спортивної школи з водноложного спорту Дніпровської міськради. Ми вас раді вітати. Добрий день. І одразу розпочнемо з того, що 10 медалей з чемпіонату європейського рівня отримала ваша збірна, правильно? Правильно, наша юнацька збірна у Греції вибороли 10 медалей різного ґатунку. Це було і золото, і серебро, і бронза. І до початку повномасштабного вторгнення ми мали більше медалей на усіх чемпіонатах Європи. Но після початку війни, повномасштабної війни, ми не знали, де ми можемо тренуватись і як усе буде далі. Вдруге в історії чемпіонату один з ваших вихованців зібрав усі медалі. Правильно? Хто це? Що це за медалі? Це наш учень Дамір Філаретов. Він абсолютний чемпіон Європи і він зібрав всі 4 золоті медалі, став абсолютним. І це було другий раз за всю столітню історію водних лиж. Що можете взагалі сказати про цьогорічний чемпіонат? Чи вразив він, чи були якісь несподіванки? Ну, для наших дітей це було дуже важко, тому що ми не мали можливості тренувати наших дітей, тому що вони були у різних країнах, таких як Словаччина, Чехія, Італія. І ми змогли їх тільки у середині червня з'єднати усіх у Польщі і тренувати готові до чемпіонату. А коли наступні змагання саме розпочнуться? Наступні змагання будуть у середині вересня у Італії. Це буде відкритий чемпіонат Європи. Якщо підсумувати, скільки взагалі чемпіонів виховали на вашій спортивній базі? На нашій спортивній базі з 2008 року було підготовлено більш 10 багатократних чемпіонів світу і Європи. Чому ось секрет саме полягає у вихованні чемпіонів і тим паче в такій кількості? У злагодженості нашої команди. Скільки у вас загалом зараз учнів і як, чи можна взагалі зараз туди потрапити, і які умови, який вік? Можна потрапити. Зараз нас на половину менш, ніж до повномасштабного вторгнення. Можуть діти приходити до нас з 5 років. Є номера телефонів. Будемо готувати нових чемпіонів світу по водноліжному спорту. Які ще найзразковіші досягнення ваших вихованців з водноліжного спорту є ще на сьогодні? Даніл Фільченко, наш атлет, він виборов 2 медали на всесвітніх іграх, які були у Бірмінгемі, США. І це дуже важливо для водноліжного спорту і, в принципі, для країни. Тому що всесвітні ігри – це як олімпійські ігри для неолімпійських видів спорту. Також Михайло Михайличенко і Марію Попову, які виступають у групі до 14 років, і вони вже чемпіони Європи, хоча їм 11 і 12 років. А які в них саме досягнення? Марія Попова виграла в прошлом році. Вперше вона була на чемпіонаті Європи, і вона стала першою у многоборі і у фігурному катанні. Цього року вона була третьою у многоборі і першою у фігурному катанні. А Михайло став другим, хоча йому лише 11 років, у групі до 14 років. Це дуже важка праця для нього. А яка в них майбутня також кар'єра, як вона буде розвиватись? Якщо йому тільки 11, ось, наприклад, цьому хлопці і дівчинці, і скільки їм ще потрібно і як працювати, щоб досягнути якогось піку в цій кар'єрі? Наш спорт дозволяє тренуватися, виступати на професійному рівні до 50 років. Вони зараз вже майстри спорту. В 11 років? Да. Загалом всю інформацію про вашу спортивну базу можна дізнатися, я так розумію, на сайті, на Фейсбуці, да. Правильно? І щоб да. Вступити і для батьків, і для дітей. Да. Дякую вам, що сьогодні з нами поговорили про перемоги та тренування під час війни дніпровських спортсменів. Говорили з Юрієм Єремєєвим, директором дитячо-юнацької спортивної школи з водноліжного спорту Дніпровської міськради.